Доброго дня, 13.30. На Суспільному мовнику «ЄА Поділля» випуск новин. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Гран-прі всеукраїнського фестивалю «Старицький театр-фест-2019», що відбувся у Хмельницькому, отримала вистава «Політ на гніздо Зозулі» режисера-постановника Сергія Павлюка Полтавського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Гоголя. А диплом за кращу виставу отримала вистава «Солодка Даруся» в постановці Ростислава Держипільського Івано-Франківського національного академічного обласного музично-драматичного театру імені Івана Франка. Про це повідомив голова журі фестивалю, заслужений діяч мистецтв України Василь Неволов. Нагадаю, фестиваль тривав з 13 до 20 жовтня в обласному музично-драматичному театрі імені Михайла Старицького. Участь у фесті взяло 7 українських театрів. Ще 2 фігури Мазура з автомістечка у парку Чекмана обласного центру забрали на реконструкцію. Про це розповів начальник Хмельницького міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. За його словами, відновлюють фігури автомобіль та лев. Вони завершать цьогорічний ремонт металевих конструкцій авторства Миколи Мазура. Ремонт цих двох фігурок обійдеться місту в 85 тисяч гривень. Це великі фігури, вони сильно були пошкоджені, багато мали ржавчини. Вони будуть зняті від нього фарба стара і ржа піскоструєм, погрунтовані і пофарбовані новими якісними фарбами. Я думаю, десь за тижня-два вони вже будуть установлені. Інші фігури ремонтуватимуться наступного року. На наступний рік у бюджеті міста планують закласти орієнтовно 300 тисяч гривень на реконструкцію тих фігур Мазура, що залишилися, додає Василь Новачок. За ці кошти плануємо закінчити з ремонтом металевих фігур в парку Чекмана і в парку Шевченка. По суті, у місті залишаються тоді тільки ще фігури на площі Свободи, але варто зазначити, що вони в дуже гарному стані і потребують тільки фарбування, якоїсь гнилі і ржавчини немає, тому їх можна поки відкласти. 20 художніх фотографій представлять сьогодні під час творчої зустрічі «Синтез мистецтв». Відбудеться захід у Хмельницькій обласній бібліотеці для дітей імені Тараса Шевченка. Про це розповів його організатор Радимір Міляр. За його словами, на творчій зустрічі читатимуть вірші хмельницькі поети, звучатиме класична музика. Це другий такий захід, який організовують у Хмельницькому. Розпочнеться творча зустріч місцевих митців сьогодні о 14-й годині. За словами Радимира Міляра, відвідати її може кожен бажаючий. Ми будемо демонструвати картини та читати вірші. Це називається «Синтез мистецтв». Буде також музика. Наш проєкт підтримали художники. Я спілкувався з Мариною Школяр та її чоловіком. Вони нас підтримали. Звичайно, мій батько, тому що він відомий в нас вже чоловік в області. Він також пише вірші. А також музиканти. Це Тетяна Чигрин. Вона в нас веде музичні направлення в стилі класика. Також нас підтримала Фатіма Чергінзія та її донька. І фотохудожники. Це Аніськов, Шуфінський, які цікавляться тим, чим ми займаємось. 21 шахіст взяв участь у півфіналі відкритого чемпіонату Хмельницького шахів. Змагання відбулися в дитячо-юнацькій спортивній школі номер 2. Хто переміг та як змагались у півфіналі, бачив Андрій Гуменний. У відкритому чемпіонаті міста шахи беруть участь не тільки хмельничани, але й гості з інших міст України. Каже міжнародний арбітр шахів, головний суддя змагань Анатолій Харков. У нас відкритий чемпіонат, тому є гості в нас. З міста Рівного приїхав у нас один учасник – Смикало Северин. Із Ярмолинецького району – Вовк Віктор. Класичні шахи грають 35 хвилин з додаванням 30 секунд за кожен хід. На таких змаганнях учасники можуть підвищити свої особисті рейтинги, додає Анатолій Харков. Обраховується національний рейтинг шахів. Буде це документація віддана в ФШУ, Федерацію шахів України, результати цього турніру, де обрахують нам національні рейтинги учасників змагання. Хто підвищить, хто знижить рейтинг, це вже як хто зіграє. Учасник змагання Северин Смикало приїхав з Рівного. На змаганнях у Хмельницькому вперше. Хмельницьке – добре місто. Може, і похоже навіть і на Рівне. Я подивився на шаховому сайті України, там побачив розміщення цього турніру. І подумав спробувати. Якщо попаду в фінал, то вже другий раз буду в Хмельницьку. Учасник змагань із Ярмолинець Віктор Вовк каже, на таких змаганнях зазвичай здобуває призові місця. Взагалі-то я приймаю таких участь в полуфіналах попередніх, там років 2 назад зайняв друге місце
от був. От. Є плани зайняти знову призове місце, там друге, третє, четверте, так, я думаю, війти в фінал. Ярмолачан розповідає, попередні роки було більше учасників. Зменшилась кількість учасників, 21 учасник – це не так дуже багато для полуфіналу, але склад такий більш-менш рівний. Взагалі всі змагання пов'язані із матеріальною стороною. От чим більше матеріальне заохочення, от я бачу, наприклад, візьмемо львівські змагання, там по 200 чоловік збирається, ну, призовий фонд, наприклад, там 60 тисяч. До Хмельницького приїжджають на змагання учасники не тільки з України, але й з інших країн, каже президент Хмельницької обласної федерації шахів Василь Крутичук. Ми проводили турніри, відкритий чемпіонат міста, на якому люди отримали гросмейстерів міжнародного значення і участвували біля 6 країн на відкритому чемпіонату міста Хмельницького. Фінал відкритого чемпіоната міста Хмельницького відбудеться 4 листопада. Андрій Гуменний, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Більше новин дивіться в наших випусках о 17, 19 та о 20.30. Я на цьому з вами прощаюся. До побачення.